Уже слов нет, уже... Просто я же говорю, они просто рассчитывали на то, что мы не пойдем по кабинетам. Слів уже нема, зате обурення переповнює цих людей. Усі вони живуть у цьому старому будинку навпроти міської лікарні. Нещодавно до них у двір приїхали невідомі і почали зрізати дерева і рити землю. Приїхала техніка, почали викорчовувати ці всі от бордюри і сказали, що тут будуть розширення от цієї от проїжджої частини. Ще на 3 метри зелень забирається. Як виявилося, невідомі люди – то підрядник, найнятий ЖЕКом. А знячі бордюри і котловани – це початок капітального ремонту прибудинкової території. Люди почали протестувати, бо те, що комунальники запланували тут зробити, геть знищить зелену зону у їхньому дворі. Зрізати всі дерева, кусти, або там зробити, де більйовіше їм, там площадку зробити для машин повністю, до самого білья. Зробити, що буде з машинами, як вони будуть день і ніч стояти. Генрієта Васильівна живе у цьому будинку уже півстоліття. Найбільше жінку обурює те, що з мешканцями п'ятиповерхівки ніхто не радився перед цим грандіозним ремонтом. Проход у нас дуже маленький, двора практично немає. И у нас хотят отнять последний вот зеленый уголок, где можно и детям поиграть, да, где нам можно выйти где-то посидеть вечером, посплетничать, когда хорошая погода. А ще ці люди підозрюють, що початок будівельних робіт у їхньому дворі пов'язаний зі зведенням цього торгового центру. Він через дорогу від будинку і цілком ймовірно, що парковкою під вікнами п'ятиповерхівки користуватимуться клієнти торгового центру. За 20 років нам впервые начали делать облагоустрой двора. Почему сейчас именно? Как-то все совпало очень сильно. И как раз вот эта стоянка, да, которая новая, хотят сделать, как раз она будет выходить на улицу Проскуровскую. Торговий центр тут ні до чого, запевняє людей начальник другого ЖЕКу. Автостоянка, мовляв, призначалася винятково для жителів будинку. Торговий центр з одної сторони, а будинок з другої сторони. Ну, тут ніяк не може цього бути, це по-перше. А по-друге, навіть в крайньому випадку, там можна було його перекрити. Перекрити лежачим поліцейським на замку, щоб звідти не заїжджали. То не проблема. Насправді, каже очільник міського управління ЖКГ, цьому будинку неабияк пощастило. Бо на капремонт двору бюджет виділив аж 1 000 000 гривень. А все, що тут планували зробити, лише вимоги нових державно-будівельних норм. Тут мало бути замінене асфальтне покриття, розширений проїзд для того, щоб була можливість роз'їзду між автомобілями, передбачені доріжки до дитячих майданчиків і передбачені стоянки для парковки для автомобілів, виготовлені за технологією екопарковка. Але ці люди ні про які будівельні норми чути не хочуть. Просять лише, щоб їм трохи підлатали дорогу під будинком, ями щоб позасипали і встановили назад бордюри. Я за те, щоб тут була зелена зона, от цю дорожку трохи підремонтувати, і цього достатньо. А остальні гроші треба бросити на благоустройство дому. Якщо не хочуть, примушувати мешканців будинку ніхто не буде. Комунальники, обіцяє Василь Новачок, підуть геть. Дорогу, щоправда, таки відремонтують, але нічого більше. Гроші ж, які виділив бюджет на ремонт цієї території, підуть уже на інший будинок. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.